насправді нам треба не декомунізувати, проводити десовітізацію. Треба трошечки глибше рухатися. Справа в тому, що і комунізм, і радянська ця совєтікус – це все-таки похідні, вони не виникли на голому місці, це є похідні від російської в загальному, московської, московсько-князівської і так далі, і так далі. Нам потрібно проводити насправді дерусифікацію, але не в тому розумінні, в якому у нас зараз там деякі політики використовують, а скажімо так, викорінення оцього імперського духу, повернутися до того, що наше, нам належить. А ми, проводячи декомунізацію, десовітізацію, ми при цьому залишаємо той пласт саме російської ідеології. Мені дуже прикро, коли я з колегами зустрічаюся, читаю роботи, коли там пишуть схвальні просто такі мемуари про 19 сторіччя. Так, це було так гарно, Пушкін, гусари, бали і так далі. Романтизована імперія така. Так. Але ж давайте подивимось, насправді, той самий Петро, 18 сторіччя, який щось там рубав і все намагався, люди через двері заходять, він через вікно намагався залізти. Тобто ось ці всі нюанси, вони відклалися дуже потужно в нас. І, власне, оця тема Голодомора, це, власне, була не спроба, це була вдала спроба ліквідувати вже спробу українців відійти від того российского радянского. Поэтому она так отчаянно и подавляется. Поэтому такой был страшный голодомор совершенно в диких формах. И поэтому память о нем так подавляли. Да, именно поэтому. И на самом деле вот вы абсолютно правы, что это же все советское, нельзя сказать, советизация. Она же на базе вот этой всей русской истории, которую они выдумали и украли во многом. И все это перевернули в свою пользу, и крымстарскую, украинскую историю. Я хотел